тренінг тактичної медицини у нас проводять колеги з 135-го батальйону міста Обухова. Тренінг у нас дуже активний, не лякайтесь, Руслан, він не дасть вам можливості піти без потрібних скілів з цього тренінгу. Без синяків на роботі. Наш тренінг буде сьогодні про зупинку масивних кровотеч. Що ж таке масивна кровотеча, як її виявити? Перше, пульсуюча кров з рани, яка є фонтанчиком. Нам потрібно терміново доставати турнікет або інші засоби, які ми вміємо користуватися для того, щоб допомогти людям. Київ прилітає, ми все одно ходимо без турнікету. Це штука, яка рятує життя в прямому сенсі цього слова, друзі. Тому сьогодні будемо про неї говорити. Берете турнікет таким чином, щоб цей хвостик дивився на вас. Треба розкрити цей турнікет, щоб утворилася петля. Як ви будете розкривати, як вам зручно. Але не забувайте, що ваша рука поранена, вона у вас не діє. Відкрили. Накидаємо на руку. Максимально високо. Аж сюди. Тепер оцей хвостик, що у вас був під рукою, ми відкриємо і тягнемо від себе. Обкриваємо, накидаємо. Так, що далі? Трошки з руками розібралися, так? Давайте поговоримо про ноги. Тампонада робиться відкритим способом. Ти опускаєш свою руку туди в раму і перевіряю, якщо там є осколки, ще щось, я їх буду намагатися достати. Якщо там нічого немає, я беру бінт, роблю з нього там шарик або подушечку. І що робимо? Затовкуємо. Хай буде запихнути. Одна рука постійно тримає тиск. Коли ми турнікет накладаємо, в кармані нічого не повинно бути. А коли ми робимо давлячу пов'язку, якраз цей давлячий елемент і буде робити так, що тиск буде. Смертельно небезпечна втрата крові половину об'єму. Бачите людину, вона лежить в крові, на безсвідомості, немає пульса. І активно дихає, це означає, що все, ну, як би, дуже плохо, смертельно. І так, у вас у всіх повинні бути термоковдри. Ми зараз живемо в часи, коли кацапи кладуть нашу енергосистему. І термоковдра – це теж той варіант, який може вас просто банально нагріти. Друзі, які є запитання, скажіть, будь ласка? Ні. Ліва рука! Швидше! Сто! Турнікети залишаєте собі. Дома показати, рідним показати, що ось дивись, є турнікет. Він отак робить, він зупиняє кровотечу. Це дуже важливо. А, окей.